Новини на телеканалі Миколаїв. Отже, найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Тоді працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Медичні карти та талони на прийом до лікаря будуть не потрібні. Від сьогодні набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я. Відповідно до нього скасовується низка документів. Щоправда, не в усіх лікарнях та амбулаторіях. Там, де ще не перейшли на електронну систему, паперовий документообіг залишиться. Тож у Міністерстві охорони здоров'я радять пацієнтам дізнаватися подробиці у медзакладах. Сьогодні, 14 березня, в Україні відзначають День добровольця. У Миколаєві вшанували полеглих бійців на сході України та поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Вшанувати пам'ять добровольців зібралось понад 200 миколаївців – військовослужбовці, представники влади, волонтери та городяни. Добровольцы – это те люди, которые в первую очередь стали на защиту нашего государства. Благодаря им у нас здесь есть мирное небо. Поэтому это только уважение, это только восхищение. И самое главное, чего мы пытаемся добиться вместе с ними – это признание добровольцев как участников боевых действий. Потому что они первые в 2014 году с вооруженными силами Украины стали на защиту нашего района. Серед добровольців – Олексій Панченко. Чоловік розповідає, до подій на сході України в армії не служив. Навіть не думав, що доведеться. Немножко стало обидно, не то, що якийсь агресор к нам зайшов там, і так далі. Це, звісно, в душі має бути, ну, злость, не то, що обида, злость має бути. Вот. В моєму розумінні, захотілося дійсно щось немножко змінити. Коли почалася антитерористична операція, Олексій не чекав на повістку. Обрав для себе українську добровольчу армію. Родина підтримала його рішення. Если раньше было мирное время, об этом никто не думал, даже понятия не имел, что в Украине, в европейской стране возможно такое. Ну, знаете, война пришла. Война пришла, и я считаю это нормально, совершенно нормальным. Тут нету ничего такого сверхъестественного, то, что мужчина взял оружие и пошел защищать свою семью в первую очередь. Жартома Олексій каже, що заборонено для бійців української добровольчої армії, так це занепадати духом. Залишається мріяти. Как каждый обычный нормальный человек, вот мечтает там сидеть с девушкой на лавочке, то же самое и наш пацанчик сидит там где-то на позиции, и только о хорошем мечтает, плохое в голову мы не берем. Добробатці одними із перших стали на захист територіальної цілісності України в 2014 році. Та пліч-опліч із Збройними силами України і нині відстоюють незалежність і мир в державі. Та на п'ятий рік війни в жодного з миколаївських бійців добровольчої армії немає посвідчення учасника бойових дій. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України минулої доби російські окупаційні війська неодноразово порушували умови повного припинення вогню. Вони здійснили 4 обстріли позицій українських захисників. Внаслідок ворожого вогню один військовослужбовець отримав бойову травму. Наразі йому надають медичну допомогу у госпіталі. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Луганському напрямку, по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське, противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети, а по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». І багатокілометрові затори у Миколаєві. З обох боків Варварівського мосту утворилися величезні пробки. Стоять сотні автівок. Так вже другий день ремонтують переправу через річку Південний Буг. Рух нині здійснюється в реверсному режимі. Патрульні поліцейські по черзі перекривають напрямки на 20 хвилин. Як результат, скупчення машин – причина транспортного колапсу. Ямковий ремонт дорожнього покриття. Скільки він триватиме, не повідомляє. І до інших тем. Як знайти роботу, якщо ви щойно закінчили університет? Чи існує у Миколаєві фінансова підтримка студентів з боку місцевої влади? Про це і не тільки йшла мова на засіданні Ради з питань молодіжної політики.
Засідання розпочали з обговорення діяльності програми «Молодь» за 2017 рік. Серед ключових завдань – забезпечення інтелектуального розвитку молоді та створення умов для отримання знань та навичок поза системою освіти. Минулого року учасниками різноманітних проєктів стали 60 тисяч молодих людей. Минулого року нами було підтримано заходи 18 інститутів громадянського суспільства і було загалом підтримано 33 заходи великих проєкти, в рамках яких відбулося понад 100 локальних заходів. Однією з актуальних проблем є працевлаштування молодих спеціалістів. В управлінні з питань молодіжної політики розповідають, активно співпрацюють з обласним центром зайнятості. Для кращого інформування молоді працює інформаційний інтернет-портал. Там можна пройти спеціальні тести, які допоможуть визначити свої сильні та слабкі сторони. Наразі їх 11, проте сервіс цим не обмежується. Ще в нас є таке автоматизоване робоче місце, яке називається профконсультант. Це робоче місце в нас знаходиться в центрах зайнятості, тому чи на інтернет-платформі ви можете це зробити або звернутися безпосередньо до нашого фахівця. Також на засіданні Ради анонсували проведення міжнародного турніру з боксу, присвяченого пам'яті 68 героїв-десантників. Спортивне свято відбудеться у спорткомплексі «Надія» з 23 по 25 березня. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Зустріч молоді із миколаївським письменником Валерієм Бабичем відбулася сьогодні у музеї суднобудування та флоту. Автор книги про авіаносці «Володарі океанів» презентував студентам своє видання та розказав про літературний шлях. Валерій Васильович Бабич у Миколаєві людина відома – інженер-кораблебудівник, журналіст, краєзнавець та письменник. Основна тема його літературної творчості, якій присвятив багато років свого життя – суднобудування та улюблені авіаносці. Мої книги могли з'явитися тільки в результаті того, що ми були построїли такі совершенні кораблі. Я працював на Чорноморському заводі в відділі головного конструктора, начальником конструкторського бюро по авіаносцям. Много лет. І фактично я участвував в будівництві всіх авіаносних кораблів. Книга під назвою «Володарі океанів» стала третім твором Валерія Бабича на цю тему. На відміну від двох попередніх, які написані на основі журналістських наразів автора, ця робота має свою особливість. Вона теж відрізняється від перших двох тим, що половина книги розказана наших авіаносцях, половина об американських, тому що американці в цій області судостроєння, вони превосходили нас завжди. І треба показати, як вони, як у нас, для того, щоб можна було порівняти і примір взяти. Найголовніше, якщо коли-то прийдеться такі складні кораблі строїти. Історія написання книги не зовсім звичайна. У 2015 році музей відвідав посол США Джефрі Пайет, який запропонував музею співробітництво із посольством. Музейники замислилися, що існує спільного між двома країнами. Строительство авианосцев только в Соединенных Штатах Америки, только в Советском Союзе вот в 70-е годы активно строились корабли самого высокого класса. Эта идея воспринята была сотрудниками посольства. А реалізувати її помог Валерій Васильович Бабич. Сьогоднішня зустріч із Валерієм Бабичем стала першою у циклі, який заплановано працівниками музею у нинішньому році, коли заклад відзначає 40-річчя. Свій твір автор також присвятив цій даті. Сьогодні ми проводимо одну із встреч, цикл встреч в музеї судостроєння, яку ми запланували к 40-літтю музею. Встреча з цікавими людьми. Таких людей у нас в городе действительно очень много. Мы приглашаем ребят, особенно тех, которые посвящают свое будущее кораблестроению, либо каким-то образом связаны с кораблестроением, для того, чтобы они знали, какие люди живут в нашем городе, талантливые, чтобы они брали ориентир на вот таких людей. На презентацію нової книги відомого миколаївського кораблебудівника запросили студентів суднобудівного ліцею імені Гречишникова. Честно думала, что не будет интересно, а пришла интересно, познавательно. Какой у нас был завод большой, красивый, какие он авианосцы выпускал. Грандиозное очень было предприятие. Но жалко, конечно, что оно загубилось, оно нашей стране не помешало. Не так уж и много стран строят корабли, и то, что Украина строила, это гордость за нашу страну. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І у Миколаївському зоопарку після 4-місячного перебування в берлозі біла ведмедиця Зефірка вивела у вольєр свого малюка. Про це повідомив директор зоопарку Володимир Топчий на своїй сторінці у Фейсбук та виклав відповідне відео. Це один з 5 білих ведмежат, що народилися в цьому році в зоопарках всього світу. Хто він, хлопчик або дівчинка, співробітники зоопарку ще не знають. Що ж, на цей час це була вся інформація. Більше новин дивіться о 19:00, тоді і побачимось.